8:30 на студійних годинниках. На Інтері короткий випуск новин. У студії Ольга Грицак. Доброго ранку. У Великій Британії звільнили з-під арешту одного з українців, затриманих раніше за організацію вибухів біля мечеті. Водночас під вартою залишається ще один 25-річний українець. Його звинувачують в організації терактів і вбивстві мусульманина. Така інформація з'явилась на сайті британської поліції. Нагадаю, двох українців заарештували кілька днів тому. Їх звинуватили в організації вибухів поблизу мечети у Бірмінгемі і ще кількох британських містах. Посадка з переворотом. Ан-2, який обробляв рисові поля у П'ятихатці, приземлився на дах. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, посадка була аварійною. Пілот вирішив приземлитися, бо виявив проблеми з двигуном. Жертв і постраждалих у цій аварії немає. У Колумбії загинули 19 військовослужбовців. Солдати, які охороняли нафтопровід, потрапили під обстріл повстанців. Через цей напад президент країни терміново скликав засідання Ради національної безпеки. Влада звинувачує в усьому повстанців з угруповання ФАРК. У ці дні представники цієї організації і уряд проводять переговори про припинення братовбивчої війни, яка триває в країні уже 50 років. Я наказав нашим військовим не припиняти відстрілювати повстанців. Лише так ми зможемо наблизити той момент, коли в нашій країні припиниться конфлікт. Тільки з допомогою сили ми зможемо довести цим людям, що в них немає шансів на перемогу. Переговори між представниками влади і революціонерами проходять уже не вперше, однак досягти миру в країні ніяк не вдається. Партизанські загони щоразу атакують нові об'єкти. Через це країну вже покинуло чимало зарубіжних компаній. Британська корона в очікуванні первістка Кейт Міддлтон і принца Вільяма. Втім, мати герцогині Кембриджської Керол Міддлтон заявила, що малюк з'явиться на світ не раніше вівторка. Окрім цього, майбутня бабуся зізналась, що в разі появи хлопчика йому дадуть ім'я Лео. До речі, саме цього імені в переліку найімовірніших імен немовляти не було. Дівчинку королівське подружжя планувало назвати на честь принцеси Діани. Стать майбутньої дитини не розголошують. Спершу повідомляли, що Кейт Міддлтон народить 13 липня, проте дату пологів переносили вже кілька разів. У Дубліні виконали наймасовіший ірландський танок. Понад 1600 людей встановили новий світовий рекорд, який уже зафіксували представники книги Гіннеса. Танцюристи вишикувались в одну лінію вздовж річки Ліфі в центрі столиці. Вони виконали інтерпретацію ірландського національного танцю від відомої у всьому світі групи «Ріверденс». На переконання організаторів рекорду, такий масовий танець має привернути увагу до ірландської культури. Учасники сподіваються, що після цієї акції відвідати їхній Зелений острів захоче ще більше туристів. Це така честь бути тут і долучитися до цього надзвичайного дійства. Побачити так багато танцівників різного віку, різних національностей. Ми дуже щасливі, що і ми, туристи з Чилі, також взяли участь у виконанні цього танцю. У Криму розпочались урочистості з нагоди святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. У неділю до Керчі морем прибула ікона святого апостола Андрія Первозванного. На набережній святині зустрічали тисячі вірян. Місце обрали не випадково, адже Керч – єдине місто на території сучасної України, де Андрій проповідував християнство задовго до хрещення Русі. Після того, як яхта з іконою пришвартувалась до берега, прочани разом з митрополитом Феодосійським і Керченським Платоном пройшли хресним ходом до церкви Івана Предтечі, і вже там святині міг поклонитись кожен охочий. Додам, що влада Керчі звернулась до керівництва православної церкви з проханням надати місту статус свято-апостольського. І такі новини на цей час. Підсумок ранку о 9:00. Дочекайтеся. Зараз я з задоволенням передаю слово Даші Капустян. Даша.